день, шановні сябри. Я вельми рада, що тут сьогодні у цій залі зібралося стільки прихильників таленту великого чоловіка, нашого класика, письменника Кузьми Чорного. Менавіта сьогодні він буде героєм нашої імпрези, скажу так, без пафосних слов, тому що книга, яка презентується на цій імпрезі, і чудовна вистава, яка підрихтована до цієї імпрези, вони присвячені його життєвій дорозі, найперш життєвій дорозі. Я хочу зараз дати слово чоловіку, який присутнічає на нашій імпрезі і з'являється одним з авторів цієї книги. І я думаю, що його слово так само буде цим початком розмови про Кузьму Чорного, про його льос, не просто складаний, але льос, який викликає, я ще раз скажу, захоплення своєю високородністю і своєю силою. Має слово наш шановний гость, доктор філологічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук Білорусі Михась Іосифович Мушинський. Я ще розкажу, один з авторів цієї книги. Дорогі сябри, дорогі учасники нашої сьогоднішньої зустрічі, я вельми узрушены этой подзеей. Я думаю, что вы поделяете мое отчувание. Вы так само поделите этой значной подзеей. Я хотел в своем выступлении сказать наступное. Знакомство с книгой вот меня особисто просто узрушило незвычайно. Кузьма Чорний со сторонок этой книжки повстає як особа, ну, величная и незвычайная. У ранейших заседших працах, ну, юбилейных артикулов, оспекався переважно один бог шматгранного таленту Чорного, або як прозаїка, або як публіциста, чи як драматурга. Зараз ця книга відкривається читачу як могутня фігура. Кузьма Чорний в цій книзі відкривається читачу як могутня фігура епохи відродження, як активно змагав за національну культуру, за національне пригоже письменство, якою повинна, цитую, закрасувати серед великих літератур світу. Не схилим шиї і ми це досягнем. Ці слова, написані ще в 1926 році, слушно винесені на початок видання. Заслуга Галини Васильевны, как укладальника, бачится не в том, что тексты подадены без скорочений, без цензурных купюр, подадены с захованием авторской творческой воли, так, как мастак хотел бы бачить свои тексты и донести свое слово до читача. И в этом особливая каштовность видання. Я скажу так, що, може, цей момент не особливо кидається в очі, але він зрозумілий тим, хто знайомиться регулярно зі збором творів і з цими текстами, які надруковані, зміщені у книзі. От тоді особливо відчуваєш, що таке саме незначне пошкодження у тексті, купюра, які допускалися, які оказалися у тим зборі твору, яким ми вимушені користатися. Цей момент особливо хотілося б підкреслити, як вельми істотний і принциповий.
Сказанное дотычит и публикации автобиографии письменника. Его житьепис – это ланцуг трагичных подзей. Межвольно схиляешь голову перед духовной моцей, нескородостью письменника, якому довелось пережить и раннюю смерть мати, якая померла в сухоту, и тюремное зневолювание, жудасное катывание у Яжовской тюрьме в осень 1939 года и хворобу в часе войны. Фактично, выпробования притягивались до конца житевого шляху, який оборвался так рано. Слово вдячности Галине Васильевне треба сказать и относно подбору литературных артикулов. Вот когда читаешь их запар, складывается вельми яскравый коллективный портрет черного мастака и человека в органичной знитовании, в одинстве. С особливой осолодой воспринимается мясины, где черный гутерит с разными людьми. И про гутерку, про это раскрывается неповторная манера говорки. Тяжко отдать перевагу тому чи іншому автору за этих артикулов. Кожный из них цікавий по-своему. Вот мне особисто пришлися до сподобу вспоминки Заира Азгура, Антона Белевича, Алена Васильевич, Василя Витки, Ивана Громовича, Михася Лунькова, Ивана Мележа, Олеся Пальчевского, Макара Послядовича, Пилипа Пестрака, Павла Прудникова. Чому? Их меж цитовали. И они не были такими славутыми, не писали так много доследших прац, або как весь час до их творчества звертаться. Але это одни из самых таких людей, которые уважливо ставились до того, что говорит им талиновитый, незвычайный человек. И того в этих материалах, саправды, вельми много материалов, которые выявляют выключную каштовность. Вот у згаданных и інших материалах много звесток, без яких постать черного выглядая збедненный. Новые материалы помогают створить больше таки целостный, больше объемный портрет выдатного мастака слова. Вот мне хотелось звернуть увагу на лист до Мележа. У ваших оповеданиях, писал Кузьма Чорний, правильно дадзена анализ человечей души, добре нарисована типова обстановка, у якої дзейнічують ваші персонажі. І надалі сачыце за психологічним обґрунтуванням человечих учинков. У гэтым сэнсі ёсць хіба у оповеданнях апошняя операція. Не подадзена психологічная причина того, чому немец так обошелся с раненой женщиной. Только потому, что и немец, тут треба еще некая психологичная деталь. И Чорний пообещал при публикации этого твора у часописи «Беларусь» сделать соответствующее редакторское удокладнение. И притяг этого разворота. Сочите за чистотой своей мовы. На народ, значит, например, за мест покой вы пишете «комната». Займайтесь за все до своей белорусской мовы. Ведайте, что мова – это основа литературы. Особливо хотелось мне отзначить роль сверхдоследчего Олеся Адамовича, Михася Тычины, Петра Усюченки и Николы Романовского, как доследчику и как пропагандисту спадщины Кузьмы Чорного. Так вельми хорошо сказал Микола Романовский про мову чорного, як мову цілісну, так і як сьогоднішня у некім сенсі синтетична, щось із книжек, щось із чутного у вёсці, щось із звичаєм у сусідів. Причому говорка йде не тільки про лексику, вельми важний момент, а про синтаксис, про фізіологію. Нема словника, кажу, мову чорного, а він повинен бути. Практично кожен артикул молодого автора, початковца, заслуговує детальового розгляду, бо заснований
гэтыя матэрыялы, ну, ў спамінах пра сустрэчу, пра размову, пра гутаркі з настаўнікам, з тонкім псіхолагам, і адсюль змястоўнасць гэтых успамінаў. Ну, зусім натуральна, што ўсіх нас не можа не цікавіць перспектывы беларускага чорназнаўства, заўтрашні дзень. Тэма гэта вельмі балючая, вы самі разумееце, бо калі мы улічым сучасную, так сказаць, культурную сітуацыю, грамадскую, вот, якая склалася, значыць, у апошні час, збор твораў вельмі патрэбен. Але магчымасці падрыхтоўкі новага збору твору Кузьмі Чорнага вельмі і вельмі складаныя, і я не ўяўляю, як іх вырашыць, а вырашаць іх трэба. Так, такі збор твору патрэбен, але ўсё залежыць, як кажуць, ад кадраў. Але пры той аптимізацыі численнага составу акадэміі, якая праведзена ну, в апошні час, ставіць пытанне пра поўны навукова каментаваны ну, нереальна. Між тым, Мікола Рамановскі у гутарцы з Галінай Васильевай слушна зазначыў, што ў зборы твораў пісьменніка паэтычныя пераклады, скажам, твору уключаюцца, а празаічныя чамусьці не прынята уключаць. У тым у той же час драма «Варвары» Горкага і «Позднє кохання» Островскага існуюць у перекладі Чорнага. І не тільки, головне, не тільки навіть гэта, що нема там драматургії, а тое, що яны, гэтыя творы надрукаваны так, як гэта хацела ў свой час ці дазваляла цензура. І от цяпер такая сітуацыя складваецца, што вузкае коло людзей чытае той текст, паклічці будзе чытаць той текст, які аўтар хацеў бачыць, а шырокі чытач карыстаецца тым сапсаваным тэкстам, якой просто ну, робіць ну, сорамна ад такой сітуацыі. Вот. Ну, калі мы, каб, ну, хацелася, вот, каб, вельмі хацелася, каб музей Чорнага распачав нейкую такую значит, організацію таких читанняў. Я розумію, що це може бути з галіни фантазії, але ви глядіть, у нас є, виходять гарецькі читання, у нас є колосаліни, у нас є узвисурські читання. Це ціла бібліотека. Це справді той узровень, який досягає сучасне білоруське літературознавство, він там відбитий. І читач користається. А чим чорний, горший? Як нам вийти з цієї ситуації? Це вельми складна проблема. Я тут не фантазирую і не, так сказать, не закликаю, от давайте то. Що впирається у тим, що нема кому гэтый, так сказать, гэтый повний збор твору рыхтаваць. Вот. Ну, як яно пойдзе далей, это тяжко сказати. Може бути важно як-небудь нам долучиться, ну, хотілося, до речі, вельми много зроблено і много робиться музеєм Кузьми Чорного. Ну, але от практика підказує, коли він проводить не тільки наведувальники Йосифа музея, але він і проводить мероприємства, які зв'язані з поглибленим вивченням творчості, це вже зовсім інша ситуація. Давайте разом подумаємо, як нам можна вийти з цієї ситуації, що нам ще треба зробити, щоб справді наші виступлені, наші міркуванні про вірш Чорного, про його велізарнішу вклад в національну культуру, щоб він став реальністю, щоб нехто зрушилося так сказати, з теперішньої ситуації у ліпший бок. Я тут не хочу ніяких критичних зауваг робити, дай Боже, і те, що робить музей, але от нік маловато гэта больш поездки, і калі переглядзіш імёны тих, хто побував, ну письменники, яны побылі, поглядзелі, але хочеться, каб гэта стало агульнанародным здабытком, каб інтелігенція і вясковий наставник, каб яны мелі під руками у карыстанні менавіта гэтыя матэрыялы навейшыя, дзе сказана з сучаснага пункту гледжання. Что такое Кузьма Чорный? Вот.
що значить для нашої культури, для нашої літератури його спадщина і його мистецькі твори, і публіцистичні твори, і його драматургія, і ввогалі його чоловічознавчий, так сказати, потенціал, то, що він уособляв у своїх листах, у своїх гутерках з людьми близькими і людьми далекими. Ось таке моє коротке слово, в яким я хотів виказати свою вдячність, своє захоплення книжкою і повіншувати Галину Васильівну і тих, хто їй допомагав, хто удельничав у ожитовленні цього проєкту, повіншувати з великі події у нашому культурному, громадському, літературному і науковому житті. Дякую. Дякую, Михайло Осифович, за ваше слово. Дякую за те, що ви так подробязно ось тут дали нам оцінку, аналіз цієї нової книжки, яка тільки-тільки ще йде до читача. Дякую вам ще раз за вашу щедрість і от за ваші відносини до цієї з'яви, до цієї справи, до цієї події, що ви такий короткий час поспіли вже все це розібрати, почитати і сказати нам, що ви по цьому поводу думаєте. До цієї справи, якого вшанування, будемо звертатися ще довго-довго. Це просто стрижки тільки. Коли я читав цю книгу, то я вам скажу, я був просто настільки схвильований, настільки уражений, що навіть тяжко не їх зібратися з думками, упорядкувати їх, так сказати, донести до читача. Яка це велика подія, яке це значне видання. Тому це буде тільки маленький початок великої справи. Дякую. Дякую, Галина. Дякую. Так цікаво складається цей літопис чоловіка Кузьми Чорного, які склали справді його сябри, письменники менавіта того покоління, той Білорусі, яка випробувала плечі, яка відстоювала своє право, яка розвивала білоруську мову, білоруське літературне слово і той обсяг літературний, який сьогодні, на щастя, ми маємо у многим дякуючи їм.